Масове отруєння в Львові. Понад сотня учнів не вийшла на заняття після вчорашнього обіду в шкільній їдальні. Діти їли гречану кашу із сосисками, а вже надвечір їм стало зле. Симптоми всіх однакові. Прийшли додому, я татові сказала, що мені погано. У мене голова крутилася і живіт болів. Вона почала рвати і десь до 11-ї, до вечора вона ще рвала. Тоді ми давали якісь таблетки, вона це все не сприймалося. Через отруєння у класах сьогодні напівпорожньо. Всі дітлахи лікуються амбулаторно. Тим часом шкільна їдальня закрита і триває санітарна перевірка. Проводиться дослідження на умовно патогену, на патогенну флору. Там продукти харчування будуть вбиратися із миви, і персонал буде обстежуватися. Найближчі 5 днів експерти обіцяють з'ясувати, що саме спричинило спалах захворювання серед школярів.